На центральному майдані Керчі попрощались із 17 жертвами теракту в місцевому коледжі. Проведуть загиблих у рідних містах Криму та Росії. Одного з них поховають у селі Горностаївці, де він народився, за мусульманською традицією. Сотні людей несли до трун квіти. На час процесії на шляхах перекрили рух автомобілів. Нагадаю, в Керчі оголосили триденну жалобу після нападу на політехнічний коледж. Унаслідок інциденту полягла 21 людина, понад півсотні травмовано.